Знімав себе під час польоту, така зухвалість військового льотчика просто вражає. Ти дивився начебто в обличчя смерті, буквально кілька хвилин тому, так? І тут ти береш, дістаєш телефон і робиш собі селфі з пальцем, з закривавленим обличчям і даєш якийсь посил ворогу таким фото. По-перше, я дістав телефон, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я і спрогнозувати подальші свої дії після приземлення, яку медичну допомогу мені першочергово надати собі. Тобто ти використав як дзеркальце? Так, звичайно, як дзеркало. Вимкнув, потім згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, щоб все добре, нас не зламати і таким чином підбадьорити наших хлопців. Буча – это такое нарицательное название, название города, который сейчас буквально на слуху у всей мировой прессы и во всем мире без преувеличения. Название Буча вызывает просто трепет, и у людей выступает холодный пот на лбу. Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися тих планових графіків відключень по областях, які обленерго вводять. Больше. Версия о поджоге в настоящее время наименее вероятна.